Як не вгай, ну якнайшвидше, розумієш? Приїздила сюди. Мама, Марклинко! Ти розумієш, що у нас в квартирі робиться? Мам, ну ти написала? Написала, одіслала. Я так подумала. Ну, одного листа, мама. Слухай, треба надати телеграму. Навіщо телеграму? Коли я буду надавати мій копійок, та й послала листа. Та поки тьотя там отримає телеграму, ти знаєш, що у нас тут старість? Все, іди напиши, а не питай на мені, що на мені. Thank you.
мене так цілуватись хоче. Мопо, ти знаєш, Улі страшенно подобається різні українські кінокартини, написи до них. От, а вона прийшла і просить мене, щоб я пішла з нею, а я не можу. Зовсім не можу. Бачиш, мені треба сьогодні на збори. Ні, я пішов, бо не треба на збори. Мовля! А мені подобається не тільки кінокартина, а написи. Вона ж то побачить, як він написи. І сидить, читає, читає. Це думає, думає. А я це її кличу. Улю! Улю! Та чи не однаково тобі, якою мовою вони написані? Чого першими? Чи робимо? А ще ж однаково. Ось написи з великої. Краса. Стильні, поетичні, справжньо українською мовою писані. А подивіться ви на написи, подробки на картинах. Олива з мухами не могла вислужити таку гаду. Мука, в тебе там афішка була. Може, ви показали? Я не забув, я зараз вам таку одну афішу покажу. Помилуйтесь. Та папа, принеси афішку. Зрозуміло! Слухай, а ти бай котись до нього. Мама? Ну, слухай, він тобі тут тільки афішку покаже і все. А там є словно. І книжки. Вольно. Хоч до вечора розпитку. А потім кіно, зрозуміла? Ну, там же зрозумієш, як ще. Улю, іди, я тебе, дай я тебе перепрошую. Ну, таке я тебе. Іди! Вислала. Написала, вже її слова. Дома попросила, вона віднесла. Тільки я скоротила. І як же ти скоротила? Так як я одна тільки це вмію. Вийшло коротко і дешево. Ось фобія. Курс орієнтаційно. Катастрофа, мока, українець, Лина, негайно приїзди, все. Тетя не отримає такої телеграми, ти розумієш? Ти була, ти посідала те, що ця телеграма до тьоті Моті. Послухай, дай я допишу, а? Я сама. Тебе весь. Я сама. Я сама перепишу. Ти не розумієш, як? Я сама. Як? Дай мені олівець, дай я перепишу, я кажу тобі. Я сама. Я перепишу. Ходімо разом перепишемо. Я сама перепишу. Я перепишу, я сказала тобі. Обрезом. А знаєте, як сказати по-українському золотим обрезом? А як?
берегам парки дорогі, золоті береги. Хопа, а скажіть мені, будь ласка, а як буде по-українськи? Що ти зробиш? Хайовка, ось я висунула. Панчохи з рожевими бережками. А то ще миска з круглими берегами. Толю, я такий самотній. Скоро вже і я скажу за словом перетворити. Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись. Нема, ані когісінького нема. А як хочеться завести до такого друга, теплого, щирого, щоб до нього можна було промовити слово з грінчиркового словника та й з власного серця. Скажіть, Мока, а якщо б у вас була подруга тепла, щира, чи інакше? Ах, Ульоха, дуже давно вже вам хотілося сказати. Що? Хотілося сказати, а тепер ще охотніше скажу. Ульо, давайте я вас українізую. Отже, дозвольте я вас.